Путін таки назавжди. У Росії відбулися вибори щодо поправок у Конституцію. Аналітики ж констатують, однією з причин були масові фальсифікації. За поправки Путіна, наприклад, голосували недійсні паспорти. Так, журналісти видання «Медуза» з'ясували, що паспортні дані цих виборців лежали практично у відкритому доступі. Деякі інтернет-виборці були записані в системі двічі, а інші змогли проголосувати, хоча їхні паспорти МВС вважає недійсними. У Курганській області за голос давали гроші – відкрито та законно. Про це напередодні виборів оголосили у соцмережах. На виборчих дільницях міста Шумиха буде діяти акція «Активний громадянин». Кожен 50-й учасник голосування, що прийшов на виборчу дільницю і зробив свій вибір, отримає сертифікат номіналом 500 рублів. Голосуйте, а не залишайтеся осторонь. А в Омській області разом з бюлетенем кожному громадянину видавався лотерейний білет. Розігрувалось близько 50 тисяч призів, серед яких квартири, автомобілі та побутова техніка. Лотерея проходила за підтримки фонду депутата від «Єдиної Росії» Юрія Іванищева. Найголовніший приз – квартиру – виграла голова виборчої дільниці Анна Ганєва. Я говорила і говорю, що перед Богом моя совість абсолютно чиста. Прийти проголосувати за поправки до Конституції закликали усіма можливими способами. Журналіст BBC рік перебував у чаті співробітників московського метрополітену. І виявилось, що там всі голосували з-під палки. Перед виборами керівництво підземки через месенджер попросило відзвітувати про голосування всіх учасників групи. Добрий день, прохання написати в цю групу, хто і де буде голосувати. Дуже чекаю. Добрий день, дистанційно. За місцем проживання, Московська область. Дякую, ваш голос зараховано. Я онлайн, фото електронної реєстрації переслала раніше. Коли ми разом, нам під силу будь-які складні задачі. А у Санкт-Петербурзі на одній з дільниць представники міліції зламали руку журналісту, коли намагались його звідси вивести. На підставі отриманої заяви про адміністративне правопорушення та порушення громадського порядку на виборчій дільниці ви будете з неї вилучені. Я акредитований журналіст. Це журналіст медіазони. Його зараз намагаються вивести. Краще хай буде все погано, ніж зовсім погано. Краще Путін, ніж зовсім незрозуміло хто. В ефірі одного з телеканалів Мордовії у сюжеті про те, що вибори щодо поправок проходять без порушень, у кадр потрапив момент, коли в урну кидають стопку бюлетнів. А перед самим так званим волевиявленням з пропагандистського каналу «Росія-24» звільнився Володимир Жарінов, щоб не піарити скандальні і незаконні вибори. Ви за поправки чи проти? Ну, звичайно, за. Мені здається, і так в нашій державі все добре. Загалом Центральна виборча комісія не зафіксувала жодного порушення на виборах. Нагадаємо, одна з поправок, за які голосували на виборах, це так зване обнулення президентського терміну Володимира Путіна. Відтепер чинний президент Росії зможе балотуватися іще два рази. Прощай, німита Росія! Саме так декларував нам з Майдану Петро Порошенко. А ще він дуже полюбляє називати себе головним ворогом Путіна та єдиною людиною, яка йому протистоїть. На цьому взагалі побудована ідеологія його партії та його іміджу. Іміджу людини, яка сам на сам протистоїть головному агресору світу. І все було б добре, але під час особистих розмов із Путіним він раптово перестає бути войовничим, не називає його ворогом, а сміється, ділиться своїми думками, вихваляється, а на прощання тисне агресору руку, як закадичному другу. Сьогодні нардеп Деркач презентував чергові плівки, на яких звучить розмова двох президентів. Вона і розкриває усю сутність Порошенка. Поэтому еще раз благодарю вас с наступающим, я не знаю, там, раньше называлось Днем международной солидарности трудящихся. Поэтому, я не знаю, в России изменили это название или нет, мы пока старое оставили. Да хуй. Ясно. Мы с вами люди трудящиеся, может и к солидарности придем. Знаете, у нас вот официально теперь праздник весны и труда. О, как. А, вот так вот.
Романтично. Завтра буду вручать, мы восстановили там, медали Героев Труда. Ага, любопытно. Ясно. Я буду завтра ветеранам вручать 70-летие Победы. Так что тоже будем. Завтра? Ну, мы соберем, чтобы они успели там доехать до региона, сделать, чтобы там уже были. Завтра будет первая партия. Как у вас внутри-то, вы справляетесь там со всей ситуацией? Да, справляюсь, чего там. Дальше, чем дальше, тем легче, потому что уже как-то, ну, выстраивается какая-то вертикаль, потому что когда пришел, конечно, вертикали не было, было непросто. Но политическую стабилизацию, конечно, нужно делать. В условиях экономической проблем, мягко говоря, конечно, выстраивать это все совсем непросто. Но я могу сказать, что желающих длинной очереди на должность украинского президента не наблюдаю. Ну, зря вы так думаете. Да. Украина — это интересная, красивая страна. Нет, так я горжусь тем. По крайней мере, я горжусь тем, что у меня рейтинг поддержки и доверия не падает. Так что, слава богу, это очень важно, чтобы люди доверяли, самое главное. Это ключевое. Хорошо, Владимир Владимирович. Жму руку. Спасибо большое. Да, обнимаю вас. До свидания. Давайте. Але на цьому скандали з плівками не вщухають. Нова порція плівок від депутата Деркача і нові скандали. Сьогодні стало відомо, Порошенко таки приймав участь в операції проти екс-радника Дональда Трампа Пола Манафорта. А це як-не-як, а таке втручання у вибори США з боку України. І ще одна річ, лише як жарт. Мені опублікували документи колишньої партії регіонів. Як я зрозумів, один з ключових радників пана Трампа, Пол Манафорт, подав у відставку сьогодні. Якщо вірити плівкам, де голоси дуже схожі на голос екс-президента України Петра Порошенка та колишнього віце-президента США Джо Байдена, вони жваво обговорювали керівника передвиборчого штабу Дональда Трампа. Як на мене, було поганою ідеєю взяти радника Януковича в команду Трампа. І посередником у цій операції між Порошенко та Байденом був Ситник. Пам'ятаєте, як голова НАБУ елітно відпочивав в одному із мисливських комплексів? Там же ж є. Він чисто, у нього внутрішні питання домінують над зовнішніми. Для нас, коли це так краще. А для американців краще, так, це те, що Трамп робить. І саме там ненароком промовився, як він під час виборів президента США допомагав кандидату Хіларі Клінтон. Ми ж оприлюднили питання про Манафорта, якого посадили. Манафорт ж був керівником цього виборчого штабу Трампа. А справа працівника виборчого штабу Трампа Пола Манафорта розпочати саме завдяки Артему Ситнику. Дуже специфічні були розмови, і мене все це дуже здивувало. Порошенко фактично дав усьому цьому хід. Він ліг під американський вплив, вплив Держдепартаменту. Голова податкової служби України Олексій Любченко потрапив в ДТП. Але не хвилюйтесь, всі цілі та здорові, окрім репутації голови податкової. Виявляється, на його автомобілі були номерні знаки з іншого авто, так звані номери прикриття. Одразу після ДТП водій авто почав їх знімати та міняти на інші. Від кого ховається Любченко та де він взяв номери прикриття, ми швидко розібрались. Здавалось би, чергове ДТП у столиці. Простенький Форд цілує ззаду Land Cruiser. Однак далі ситуація набуває неочікуваний сценарій. Замість виклику поліції водій позашляховика швиденько міняє номера з 5129 на 7207. Це йому наказує робити поважний пасажир. Поважний, тому що це цілий голова Державної податкової служби України Олексій Любченко. Після цього головний податківець сідає у «Мерседес» і їде, щоб його ім'я, не дай Боже, не фігурувало у поліцейських зведеннях. Ця ситуація нагадує замітання слідів, яке не залишилось поза увагою суспільства. Адже, за даними кількох джерел, перший номер 5129 насправді закріплений за іншою машиною – «Тойотою Кемрі». Тобто голова податкової Олексій Любченко їздив на чужих номерних знаках, щоб уникати фігурування в ДТП та відеофіксації порушень.
Далі більше. У декларації цього чиновника немає цього ленд-крузера, який коштує близько 50 тисяч доларів. Рівно ж, як і цього мерседесу, на якому він зник з місця ДТП. За майже 20 років роботи на державу Любченко непогано збагатився. Розкішні годинники фірми Брегет, кілька об'єктів нерухомості, Land Rover, багато готівки. Все це головний податківець вказав у своїй декларації. Але ми вирішили запитати, як це вдалося заробити і чому там не вказано решту майна. Податкова служба, головний корпус, за турнікети не пускають. Прес-аташе податкової запевняє, Олексій Любченко зайнятий і обіцяє передзвонити. Коли пан Олексій потрапив у ДТП мінімальне на нездекларованому автомобілі. Але, схоже, почувши суть нашого запитання, на інтерв'ю нас зрештою не кличуть. Що сказав пан Олексій? Дивіться, у пана Олексія зараз він пішов одразу на наступну зустріч, ну графік дуже щільний. Особистий телефон Любченка не відповідає. Без відповіді, мабуть, з чужих телефонів така поважна людина не піднімає слухавку. В той же час ми фіксуємо, як незадекларований Land Cruiser, на якому міняли номера, заїжджає на закритий паркінг податкової. Машина вже відремонтована. Ми публічно звертаємося до Олексія Любченка з проханням прокоментувати ситуацію із ДТП та недекларування авто. Збив дитину на дорозі і сам ледь не втратив життя. В Тернопільській області вщент п'яний водій легковика зніс на дорозі 8-річного хлопчика та намагався втікти. Місцеві жителі його наздогнали та самотужки намагались покарати. Водій, який на місце події встановлено працівниками поліції, що перебував в стані алкогольного сп'яніння, не був уважний. І зі слів свідків, на великій швидкості виїхав на узбіччя, де допустив наїзд на хлопчика. Його сестра встигла відскочити з узбіччя, бачучи, що автомобіль на шаленій швидкості летить в їхньому напрямку. А хлопчик це зробити не встиг. Водій зараз знаходиться в райвідділку поліції, а хлопчика було госпіталізовано. Бажаємо йому одужання, а винуватцю аварії – справедливих років за ґратами. Загубитися в лісі під час прогулянки. Комусь це може здатись дурницею, але тільки не тим, хто хоч раз в таку історію потрапляв. Ви не повірите, але тільки цього року в Україні більше тисячі людей були загублені. От прямо зараз на Львівщині вже 10-й день шукають жінку. Як не потрапити в таку історію? Та що треба знати, коли ви таки загубились? Розкажемо тільки ми. Вони йдуть і не повертаються. Їх шукають, але марно. Тисячі українців просто зникають посеред білого дня. Лише з початку 2020 року в Україні безвісті зникло більше тисячі людей. А у 2018 році загалом в Україні зникло майже 9 тисяч осіб. І чим довше шукають людину, тим менше шансів знайти її живою. Вже 10-ту добу на Львівщині шукають 59-річну пані Галину Сумик. Жінка зникла у Пирятинському лісі поруч її села, коли пішла по чорниці. Вона дуже сильно хотіла на чорниці і хотіла іменно сюди, до лісу. І просила мене, щоб я її завезла, але я не могла. Тут потім почали дуже сильні бурі, дощі падати, і не було як погоди. Жінка вирішила поїхати по ягоди разом із сусідами. Саме на тій ділянці група сусідів припаркувала автівку та вирушили до лісу. Тож пошуки 59-річної Галини спецслужби розпочали звідси. Та ускладнює ситуацію те, що далі у глибині лісу розташовані болота та торфи. Разом із Галиною була пані Тетяна. Жінка каже, зперше чорниці збирали поряд з дорогою, не заходячи у глиб лісу. Далі перейшли на нову галявину. І вона підійшла, і коли вона підійшла, каже, а де моє відро? Кажу, ти лишила на тому місці. Ну, ми збирали при дорозі, тому що я не знаю лісу. Я фактично знаю тільки того, заїхати з краю і все. Більше я далі не йду. І вона вернулася. Аж раптом люди почули вигуки у лісі і почали кричати у відповідь. Я потім думаю, дай я піду гляну, чи вона дійшла до свого відра. Я побігла назад, відро стоїть на місці. Можливо, думаю, де це його?
Стала кричати, я підбігла до тих людей, що збирала. Вони сказали, так, вона проходила тут. Питалась так само за відро, де її. І пішла, я запитала, чи по дорозі. Вони казали, що вона звернула ніби в ліс. Тоді дзвінок від мами отримала і донька Адріана. Приїдь за мною, бо мене чи забули, і я йду тобі на зустріч до церкви. І що так сказала? Каже, я десь так залізла в болото, що я ледве вилізла з нього. Я вже буквально виїхала з неї, за 4 хвилини я дзвонила. Вона підняла трубку і сказала, я йду по корову. Кажу, як, де ж по корову? Якщо то нереально, бо того, що то є відстань велика. І потім вона вибила і більше не піднімала. Після того жінка довго не піднімала слухавку і за якийсь час взяла телефон і сказала, що вона біля лікарні. Під вечір мобільний пані Галини вже був вимкнений. Впродовж першого дня шукали жінку і родина, і сусіди, які були разом із нею у лісі. Коли пошуки виявилися марними, звернулися до правоохоронців. Просимо в міліції собаку. Хлопці, поможіть нам, бо не даємо ради. Вже куди могла вийти, жінка комунікабельна. І ми розуміємо, що щось з нею сталося. Просимо собаку. Міліція нам каже, у нас в відділку немає собаки, нам немає її звідки взяти. Але допомагає нам, відправляє нас на пошуково-рятувальну організацію «Сарпа». Тоді до пізньої ночі разом із собаками шукали Галину. Паралельно знайшли свідків, котрі бачили 59-річну жінку у другій частині лісу. Невістка Галини каже, жінка вже була у цьому лісі 4 рази, проте добре у ньому не орієнтувалася. Тож припускають, що Галина спершу заблудилася. Щось з нею сталося. Мені здається, що це або інсульт, або ми будемо припускати, що це інсульт. І вона ходить жива, так як погода дозволяє, що нема ні заморозків. Перший раз, як говорила з нею, то вона досить нормально говорила. А другий раз вона вже так здивована, там, ніби якби все нормально, я йду по корову. Наразі до пошуків долучили квадрокоптер, аби знайти у лісі хоч якісь сліди. Десь порядка 30% лісу прочесали, але ускладнюються погодні умови, тим, що дощі, вода і в деяких місцях просто неможливо пройти. І додають, за 2020 рік львівські правоохоронці вже отримали більше 1000 звернень про зниклих осіб. З них 199 – неповнолітні та малолітні. На щастя, їх усіх вже знайшли. 23 людини і досі вважаються зниклими безвісти. А от 4 особи шукають вже більш ніж 5 років. Щоправда, усі вони за кордоном. Воно би було б набагато простіше, якщо б люди зверталися зразу. Розумієте, за кордоном, як і в нас, немає реєстрації обов'язкової. Особа могла просто переїхати жити в інше місто. Громадський активіст та засновник групи у соцмережах, через яку люди часто шукають своїх родичів, каже, залежно від віку людини час пошуків дуже відрізняється. Наприклад, неповнолітніх або малолітніх знаходять протягом 24 годин. 2 доби або 3 – це максимум. І здебільшого вони у друзів. Вже більш таке старше покоління, починаючи з 18-25, дивна ситуація, але я так розумію, це ситуація, яка складається в Україні, виявляємо за кордоном, на заробітках. Гірша ситуація, коли жінка втікає від чоловіка і навіть продається в сексуальне рабство. І вона це визнає, просить не шукати її. А от знайти людей старших 45 років ще складніше. Адже здебільшого зникають вони у лісопосадках чи полях. Адже на великій ділянці знайти особу дуже складно. Додає, проблема і те, що на цих територіях, де немає скупченого житлового масиву, якісного радіозв'язку теж немає. І тоді навіть місце знаходження по сім-карці не надто точне. І він показує радіус навіть у кілометрах. Пошуки Галини Сумик тривають і досі. Якщо хтось бачив жінку, зателефонуйте до місцевого відділу поліції. Рідні вдячні за будь-яку допомогу. Обережно соціальні мережі. Такий лозунг дуже часто чутно, і це дійсно виправдано. Але мова не лише в тому, що соціальна мережа жере наш час,
а в тому, що вона несе цілком реальну загрозу, особливо дітям. Найпопулярніша серед школярів китайська соціальна мережа TikTok, виявляється, не просто збирає інформацію, яку в неї завантажують школярі, а й по-справжньому слідкує за ними. До яких проблем це може призвести та як захистити від цього свою дитину, дивіться разом із малюком. Знімають відео. Ведуть прямі ефіри та обмінюються повідомленнями. Are you listening to me? Mm-hmm. Нова соціальна мережа TikTok вже стала лідером на китайському ринку і стрімко захоплює інші країни. Кількість користувачів вже перевалила за 1 мільярд і зростає кожного дня. Додаток став хітом по завантаженню у 150 країнах і увійшов до рейтингу топ-100 програм світу. Україна теж у тренді. Проте нещодавно хакерська група Anonymous звинуватила додаток у масовому стеженні та збиранні даних на користь китайської розвідки. Видаліть TikTok зараз. І якщо ви знаєте когось, хто користується програмою, поясніть. Це шкідливе програмне забезпечення, яке використовується китайським урядом для проведення масштабної шпигунської операції. TikTok є продуктом, власником якого є китайська компанія. І відповідно вона знаходиться на території дуже загадкової країни Китай, яка може без перебільшення вважатися першою цифровою диктатурою сучасності. Зокрема, додатку закидають збір інформації про контакти користувача, процесор та серійний номер пристрою, інші завантажені програми, точки Wi-Fi та IP-адресу. Будь-які відомості, які ви надали застосунку, вони залишаються у його власника, у розробника. А ось так, ймовірно, йде збір даних про вашу геолокацію. Будь-який застосунок, який намагається зробити безпечним користування з собою, вивчає пристрій, на якому він встановлений. У самій компанії закиди щодо шпигунства напряму не спростовують. Усю підозрілу активність програми називають просто захистом від спаму. Для цього потрібно обробляти величезну кількість даних для того, щоб ідентифікувати і зробити можливим отримання якогось релевантних відомостей стосовно держслужбовця, його способу життя. Я впевнений, що це можливо. Але це все-таки велика політика і навіть геополітика. Держслужбовцям США та членам їх родини заборонили встановлювати цю програму на телефон. Держсекретар США Майк Помпео заявив, що вони розглядають можливість введення заборони TikTok і інших додатків китайських соцмереж. Тільки якщо хочете, щоб ваша особиста інформація виявилася в руках комуністичної партії Китаю. Побоювання американських законодавців викликає те, що китайські закони зобов'язують місцеві компанії співпрацювати з розвідкою. Сам TikTok недоступний в КНР, але його власник дійсно китайська компанія ByteDance. Влада США вже оштрафувала розробників додатку за порушення закону про конфіденційність неповнолітніх в інтернеті. Додаток звинуватили у зборі інформації про електронну адресу, номер телефону, вік та інші особисті дані. Згідно постанови Федеральної торгової комісії, додаток TikTok оштрафовано на $5.7 мільйонів США за порушення закону про захист конфіденційності дітей. Після скандалу у компанії заблокували можливість публікувати відеоконтент користувачам молодших 13 років. А ось українські експерти хвилюватися не радять. Цінність саме окремих фінансових даних, а навіть кількість коштів, які можуть на цих рахунках перебувати, вона неспівставна з зусиллями, які потрібно витратити для того, щоб такий доступ отримати. І пояснюю, додаток збирає ваші дані, аби показувати таргетовану рекламу. Ну, хто з жінок не бажає виглядати завжди молодою та привабливою? Цього бажають всі. І шлях до цього часто бачать у використанні різноманітних косметичних засобів, виробники яких обіцяють буквально за копійки омолодити вас на десятиріччя. Саме на таку казку повелась наша героїня, придбавши дивокрем. Результат – опіки шкіри другого ступеня.
Тетяна йде до нас на інтерв'ю та не приховує усмішки. Ніби вже й забула, що ховати їй ще довго доведеться власні ноги. Адже тепер вони виглядають так. Хімічний опік 7% другої степені обох нижніх кінцівок. 3 тижні проведених в лікарні. Антибіотики, знеболювальні препарати, загоюючі креми. Кожен тиждень ліки змінювались, тому і ціна різна зовсім. 500-600 гривень це уходило взагалі, ну, от, на перший тиждень в день. Лазерна шліфовка, це все ще попереду. Попереду дороговартісне косметичне лікування, аби прибрати численні шрами, якими нині вкриті ноги молодої жінки. А вона просто хотіла, щоб вони були гладенькі. Я нанесла крем. Крем для депіляції. Крем для депіляції супершвидкий. І виробник тут не збрехав, адже ефекту і справді довго чекати не довелось. Зранку я побачила волдирі, вже в мене піднялась температура, тому чоловік сказав, шутки погані, поїхали в лікарню. Тетяна не єдина, хто постраждав від чудокрему. Інтернет заповнений шокуючими фото-відгуками про цей косметичний препарат. Нанесла і на 2 секунді відчула печіння. На 7-й зрозуміла, що біль нестерпна, і змила водою з милом. Потім, о, жах, спалила обличчя, а волосся на місці. Не повторюйте моїх помилок, зніміть цю гидоту з продажу. Після нанесення страшенно пекло, вперше з таким зіткнулася. Шкіра червона, здулася. Думала, взагалі шкіра вся злізе. Пекло страшенно. Можна, звичайно, подумати, що це індивідуальна алергійна реакція на крем, але при алергії шкіра чухається і свербить, а тут вона просто покрилася виразками, як при опіку хімічною речовиною. У великій столичній торгівельній мережі увесь товар цієї фірми вже прибрали з полиць. Але ми змогли зробити замовлення онлайн. Ось він – крем, що обіцяє швидко та ефективно прибрати небажане волосся. Виробник попереджає, перед нанесенням необхідно зробити пробу на маленькій ділянці неушкодженої шкіри, аби перевірити, чи не викличе крем алергічну реакцію. Лікар-дерматолог попереджає, ігнорувати це правило безпеки не можна. Можуть виникати різноманітні побічні дії. Ну, перш за все, це прояви алергічних реакцій на шкірі. Тетяна цей тест проігнорувала, але й те, що в результаті з'явилось у дівчини на ногах, важко назвати алергією. Дивлячись на склад цього крему, ані ніякий компонент, який я бачу, не повинен від 100% визвати от таку індивідуальну реакцію у вигляді навіть не алергічного дерматиту. Те, що ви мене представили, це опіки. Лікар не бачить у складі крему агресивних та небезпечних компонентів, які могли б призвести до таких жахливих наслідків. Тому радить віддати крем на експертизу. Але директор підприємства запевняє, що вказує всі компоненти, що містяться у складі. Ви зазначаєте абсолютно все, що є в складі, так само і на маркування. Ну, у нас є документи, ми по них працюємо. Хоча й зізнається, він знає, що Тетяна далеко не єдина, хто постраждав від їх продукції. Багато жінок пишуть, що в них теж опіку є. Так повинно бути? Я вам так скажу, це менше 0,01%. Індивідуальна непереносимість продукту може бути. Даний товар пройшов сертифікацію Міністерства охорони здоров'я. Але експерти запевняють, це ніяк не гарантує безпечність та справжність товару. Давайте розповім, як проходить сертифікація. Припустимо, ви одну партію здали на сертифікацію, а зовсім іншу запустили в продаж на ринок України. Ти отримуєш сертифікат, але ти ж потім можеш під цю партію, під цей документ, будь-яку партію підкласти. Ось і виходить, що на ринок виходять небезпечні продукти, низькоякісні. Представники компанії обіцяли Тетяні компенсувати моральну шкоду та витрати на лікування. Але тепер через гучний розголос всі обіцянки зійшли на ні. Зараз вони мене ігнорують. Вони сказали, що я хочу збільшити аудиторію в соцмережах. Ось, і якщо я придам цей випадок такий, да, розголосу на телеканалах, то вони перестануть вести зі мною різні бесіди. Та жінка здаватись не планує. Вона збирає документи та обіцяє віддати крем на експертизу, аби нарешті поставити всі крапки над «і».
З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.